Вони обидва були світлими, веселими та безтурботними. Іра Ждан та Микита Левченко – діти із Запоріжжя, чиє життя обірвала російська ракета. Йому було 9, коли його вбили росіяни. Ворожа ракета поцілила у приватний будинок, де мешкав Микита Левченко разом із бабусею та дідусем. Його дядько Володимир Губін каже, 9 жовтня 2022 року втратив майже всю родину. Після вибуху тіло хлопчика довго не могли знайти, адже його відкинуло на дах сусіднього будинку. Дуже життєрадісний був мальчик, активний, любив природу. Любил играть с собакой, с кошкой, любимая кошка у него была. Вот. Ну и все, знаете, мальчишеские игры. То есть костры, футбол, волейбол, это очень любил. У момент обстрілу Володимир також був вдома. Згадує, йому дивом вдалося вижити. Помню одно, что просто какой-то хлопок, жуткий хлопок. Открываю глаза, я понимаю, что что-то горит. Сначала подумал, снесло крышу, потом я понимаю, нет дома. Но уже потом понял, что меня просто с плитой вынесло. Я буквально на диване остался. Відтепер на місці, де колись був двоповерховий будинок, лише пустир. А поруч із ним – меморіальна дошка, присвячена родині. Військові РФ забрали життя іще однієї дитини із Запоріжжя – 10-річної Іри Ждан. Сюди, в будинок родини Ждан, торік 9 квітня поцілила російська ракета. Тоді загинула 10-річна Іра та її батько Іван. Від будинку не залишилося і сліду. Але наприкінці 2023 року його відновили волонтери. Веде нас до місця, аби показати, де загинула його онука та син, 86-річний Олександр Ждан. Тут і пожежна була, значить, от вже пожар загасили. От. Чи побачили ви тоді Ірину та Івана? Да. Олександр ділиться. Іра була дитиною із добрим серцем. Любила малювати. Родина завжди проводила час разом. Займалася спортом, ходили на рибалку, у цирк та кіно. Згадуючи це, чоловік не може стримати сліз. Вибачайте. Вибачайте. Олександр розповідає, в день обстрілу вижила лише мама Іри. Її ліжко підкинуло вверх. Матрас перевернувся от, і захистив її від падаючих цеглин. Це її врятувало життя. А син лежав поруч. От, його вбило кирпичами. Рядом лежала Ірочка. Ірочка ще була жива. Її приводили в чувство, но безполезно. Загалом за час повномасштабного вторгнення у Запорізькій області загинуло 19 дітей, ще 108 поранило, повідомив начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Ганна Давидова, Максим Савчук, Данило Войтовський, Суспільне, новини Запоріжжя.